Якщо ти хочеш дізнатися, що тобі зареєструвати для власного бізнесу ФОП чи ТОВ, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я детально розказую тобі, що краще зареєструвати для твого бізнесу ФОП чи ТОВ. Порівняння я здійснюю на основі переваг та недоліків кожної з організаційно-правових форм. Отже, почну з переваг товариства з обмеженою відповідальністю. Найпершою основною перевагою товариства з обмеженою відповідальністю є те, що власники товариства не відповідають за борги такого товариства. Точніше як, вони відповідають, проте лише в межах вкладу в таке товариство. Наприклад, якщо ви як власники вклали в розмір статутного капіталу по 50 тисяч гривень кожен, то ви будете відповідати лише в межах 50 тисяч гривень. Наступною перевагою товариства є те, що і товариство не відповідає за борги своїх власників. Наприклад, якщо у власника є борги за аліменти, то його майно буде заарештоване. Проте майно в товаристві не буде заарештоване, оскільки воно є відокремлене від власника. Наступною перевагою товариства з обмеженою відповідальністю є те, що ти маєш можливість вибрати найменування. Відповідно, це найменування можна використовувати в маркетингу для того, щоб його просувати. Товариство з обмеженою відповідальністю так само може вибрати собі юридичну адресу, тобто місце знаходження. До прикладу, ти десь орендував офіс або винайняв потрібний тобі склад за конкретною адресою, і саме там ти можеш зареєструвати своє товариство з обмеженою відповідальністю. Товариство з обмеженою відповідальністю, на відміну від ФОПа, ти можеш продати. До прикладу, якщо ти маєш 50% частки в товаристві, то ти свою частку можеш або повністю, або частину продати іншій особі. Крім того, таким чином можна залучити інвестора. До прикладу, інвестор купляє якусь частку в твоєму товаристві і таким чином збільшує статутний капітал товариства. Проте товариство з обмеженою відповідальністю так само має і свої недоліки. Першим та найбільш очевидним недоліком є те, що товариство з обмеженою відповідальністю має подвійну систему оподаткування. Що це означає? До прикладу, підприємство отримало прибуток. З цього прибутку товариство зобов'язане сплатити податок. Проте після сплати податків ти не можеш прийти і забрати готівку собі. Тобі потрібно для того, щоб отримати готівку, або використовувати заробітну плату, або використовувати дивіденди для виплати, або ж користуватися якимись сірими схемами. Крім того, підприємство зобов'язане повноцінно вести бухгалтерський облік, кадровий облік, військовий облік працівників. Таким чином адміністративні витрати на утримання товариства значно складніші. Ще одним неочевидним мінусом товариства являється те, що його складніше закрити, ніж фізичну особу підприємця ФОП. Деколи процедура закриття товариства може тривати і 3, і 5 років. Ще одним нюансом товариства, важко сказати, чи це плюс, чи це мінус, залежить від конкретної ситуації, є те, що товариство має статут. В цьому статуті закріплено основні положення, на основі яких товариство здійснює свою діяльність. Крім того, між учасниками такого товариства може бути укладено корпоративний договір. Вже в цьому корпоративному договорі засновники товариства можуть визначити відносини між собою. До прикладу, кому товариство продавати не можна, як голосувати на загальних зборах, хто буде директором, як виплачуються дивіденди та інші нюанси, які між собою приватно урегульовують засновники. Небезпекою товариства є те, що, до прикладу, якщо у вас декілька засновників, вони призначають собі директора, то такий директор може зловживати у товаристві та, до прикладу, здійснити розкрадання коштів. Іншими нюансами товариство з обмеженою відповідальністю є, до прикладу, те, що товариство не може користуватися приватним майном власника. До прикладу, якщо в тебе є якесь приміщення і ти хочеш, щоб підприємство здійснювало там діяльність, тобі обов'язково потрібно укласти зі своїм же товариством договір. І потрібно сплачувати з товариства свою користь, якісь кошти за користування таким майном. Так само і навпаки, власник не може користуватися безоплатно майном товариства. Тепер поговоримо про плюси та мінуси фізичної особи-підприємця. В першу чергу почну з того, що фізична особа відповідає всім своїм майном за боргами фізичної особи-підприємця. Це означає, що навіть після того, коли ти закрив свого ФОПа, ти все одно будеш нести відповідальність за борги ФОПа всім своїм майном, приватною хатою, автомобілем чи іншим твоїм майном. Плюсами ФОПа також є те, що у нього мінімальні податки. Якщо це перша чи друга група, ти платиш фіксовану ставку в місяць, якщо це третя група, то ти платиш всього 5% від доходу. Крім того, ведення бухгалтерського обліку ФОПа є теж мінімальним. Його можна здійснювати як особисто, так і найняти бухгалтера за недорого. Фізичній особі-підприємцю не потрібен ні директор, ні статут. Це теж спрощує його ведення. Фізична особа-підприємець реєструється легко та швидко. Крім того, досить швидко її можна і ліквідувати. Фізична особа-підприємець може діяти на основі приватного майна фізичної особи. До прикладу, якщо в тебе є якесь виробниче приміщення, ти хочеш там здійснювати діяльність,
то тобі не потрібно ніяких додаткових документів чи договорів. Зареєструвавшись ФОПом, ти можеш здійснювати там бізнес-діяльність. Проте є і мінуси у фізичної особи-підприємця. В першу чергу це ліміти в прибутку. До прикладу, якщо ти перебуваєш на спрощеній системі оподаткування, на першій групі в тебе ліміт прибутку 300 тисяч, на другій групі в тебе ліміт прибутку 1,5 мільйони, а на третій групі в тебе ліміт прибутку 5 мільйонів гривень. Крім того, тобі складно буде продати свій бізнес, оскільки фізичну особу-підприємця неможливо продати, так само і неможливо продати в ній частку. Ти лише можеш продати якісь капітальні споруди, які в тебе є. Фізична особа-підприємець зобов'язана реєструватись по місцю свого проживання. Тобто, зазвичай, якщо до тебе приходить перевірка, то вона приходить до тебе додому. І це теж є негативний момент. ФОПу неможливо обрати назву компанії. Ти називаєшся так само, як і твоє прізвище, ім'я по батькові. Єдине, що ти можеш використовувати, це торгову марку. Крім того, оскільки фізична особа-підприємець діє на основі всіх активів фізичної особи, то якщо на такі активи фізичної особи буде накладений арешт, то і відповідно на активи фізичної особи-підприємця автоматично накладається цей же арешт. І це може блокувати бізнес-активність. Як зрозуміло, переваг і недоліків у кожної з організаційно-правових форм є багато. Зазвичай під кожен конкретний бізнес потрібно обирати конкретну організаційно-правову форму. Проте, якщо говорити про мої поради, то якщо твій бізнес є на початкових етапах і він не є сталим, краще зареєструвати ФОПа. Проте, якщо ти реєструєш бізнес з партнерами, з великими інвестиціями і ти впевнений в ньому, або хоча б сподіваєшся, що він виросте, однозначно потрібно реєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. Якщо в тебе є якісь запитання щодо реєстрації ФОПа чи ТОВ, ти можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео. Якщо в тебе так само є якісь запитання, ти можеш писати їх в коментарі. Я обов'язково відповім. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер ти можеш подивитись інші відео, що є на моєму каналі.